Друзі, сиджу на природі і трошечки вам розкажу про курс «Мій і мій підхід». Мій курс по просуванню – це мій досвід. Це не домашнє завдання, час з куратором і так далі. Це досвід людини, яка вчила таргет з нуля і нічого в ньому не розуміла абсолютно, яка 100 разів скуповувала курси і далі нічого не розуміла. Для кого мій курс? Для тих людей, які хочуть продавати без маніпуляцій, просто сказати «Ось я». У мене курс такий, що економить час і гроші, так як мій польський, або змінює життя. І я хочу цей курс, щоб або те, що я створила, або мій талант побачили люди, тому що моїм трудом я хочу змінювати їх життя. Саме для таких людей мій підхід, мій курс і взагалі. Я не роблю з вас таргетологів, тому що я розумію, що рекламу можна налаштувати самому за 5 хвилин, тому я не буду казати вам, щоб ви стали таргетологом і на цьому заробляли. Тому що я навпаки кажу бізнесам, щоб вони самі навчилися таргету робити за 5 хвилин, щоб економити 150 доларів щомісяця на таргетологах. Але ну, як вже так побудований наш світ, така професія існує, і люди теж на цій професії заробляють. Ну, це має місце бути, так воно є, тому що не кожен хоче розбиратися з розблокуваннями рекламного аккаунта, не кожен хоче бавитись налаштуваннями і вникати в нову сферу. Але, в принципі, якщо ви вникнете в цю сферу і все-таки вам вдасться налаштувати таргет за 5 хвилин, то і потім ви ж не будете один раз, це ж треба постійно налаштовувати. Якщо вам потрібно коротеньку рекламу поміняти, чи поміняти якісь там оголошення, чи просто заново створити рекламу, яка робиться за 5 хвилин, коли у вас все готово, а ви платите за це таргетологу 150 доларів, то я вважаю, що це трошечки недоцільно робити. Якщо можна самому за 5 хвилин реально налаштувати нову рекламу і просто моніторити, чи будуть продажі, чи не будуть. Якщо не будуть, значить поміняти офер і піти до дизайнера і просто поміняти креативи, чи текст і так далі. Я вважаю отак. Такий мій підхід, таке моє бачення. Не стандартне, не шаблонне, тому що я людина реальна, як то кажуть, з народу, яка пішла туди, не для того, щоб стати таргетологом, не для того, щоб продавати курси по просуванню, а для того, щоб продати свій курс, який реально щось робить хороше для людей. І зараз я кажу вам, що в мене є курс, який реальний досвід людини, яка це все титіла, вчилася, робила, але зараз просто хоче якомога більше бути корисною для людей в різних планах, тому що я і астрологію навчаю, коучингу, у мене повно курсів, і хочу максимально витиснути з себе. І таргет, і мій досвід, там і дропшипінг, і так далі, це те, що я можу витиснути з себе і передати вам. Ось, тому хто хоче, пишіть.